Так, друзі, ціна – важливий параметр. Власне, ми тут постаралися, щоб зібрати хороших постачальників, які можуть по старих цінах собі дозволити продавати запчастини. І в нас вийшла апетитна ціна, яку можна бачити в описі під відео. Для того, щоб нею скористатись, потрібно буде заплатити завдаток за половину вартості тої механічної частини велосипеда. А якщо ви хочете прямо вже з рук забрати велосипед, який зібраний для іншого клієнта, то також ціна такого варіанту прямо сьогодні забрати буде в описі під відео. Якщо з завдатком, то він буде готовий за 7 днів. Ну і ціна буде зростати, тому що постачальники все ж таки не закінчуються залишки запчастин на складах, вони змушені їх піднімати, тому що воно їде тепер не через Одесу з Китаю, а через Румунію і не через Польщу. Електровелосипед для мене, в моєму розумінні, це таке нове слово техніки, такий типу тренажер, який дає можливість і підняти тонус тіла, запустити серцебиття високе, так, прогнати кров через організм, але при тому не зношувати ні коліна, ні не перевтомлюватися. Тобто для людей, які, наприклад, зайвою вагою, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом. І воно дає, електровелосипед дає можливість регулювати навантаження на своє тіло. Тобто не так, що в мене підйом там 30 градусів, і я кров з носа під спекою маю на нього вилізти, інакше я просто або пішки поволочу його. Так? А таким способом, що от я собі трошки прошу допомоги в електродвигуна, а решта, скільки хочу, по мірі моїх можливостей, докручую педалі. Мене звати Геннадій. Сам, в принципі, я не є фаховим механіком чи електриком, я сам музикант-композитор, але, так би мовити, ще паралельно підробляю на кур'єрстві свого часу, так би мовити, біда змусила мене зайнятися, власне, цим темою електробайків. Тому що, наприклад, особливо по львівських дорогах, це страшенне навантаження на ноги, на коліна, зв'язки не просто вбиваються. Тобто, ну, скажу так, якщо їздити нормально по Львову, то, ну, на педальках далеко і довго не поїздиш. Тобто, якщо мова йде про коліна, про здоров'я, то без електрики тут ніяк. Тим паче, коли великі дистанції, тим паче, що коли, ну, такі неякісні дороги, як в нас, це страшенно, от просто навантаження на коліна.